Кадрові перестановки у Національній поліції України. За кримінальний блок тепер відповідатиме В'ячеслав Аброськін. Він обіймав посаду головного поліцейського Донецької області, на якій пропрацював 3 роки. Тепер Аброськіна призначили першим заступником голови Нацполіції Сергія Князєва. Робота В'ячеслава Васильовича всім видна гражданам України, той позиції поліції, яка є в Донецькому регіоні. По образованию он сотрудник криминальной полиции, и его назначение сюда достаточно естественно, потому что блок криминальной полиции – это то, чему он посвятил всю свою жизнь, ну, по крайней мере, до войны. Все 20 лет своей работы я посвятил работе в криминальном блоке, и первый заместитель действительно является лицом, который отвечает за организацию работы по борьбе с криминальной преступностью. У Донецькій області нині найнижчий рівень злочинності по всій Україні, заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Він сподівається, що після призначення Аброськіна криміногенна ситуація покращиться в усіх областях. Вот такой парадокс, что прифронтовая область при всех ситуациях, которые там происходят, мы имеем самый низкий уровень преступности, благодаря той системе превенции, которую Аброськін выстроил в Донецкой области. Після того, як у Міністерстві внутрішніх справ офіційно представили нового заступника голови Нацполіції, часу вирішили не гаяти і одразу перейшли до теми кібербезпеки. Іноземні партнери з ОБСЄ передали Національній поліції України спеціальну техніку для протидії кіберзагрозам. Раніше нічого подібного у кіберполіції не було. Відтепер, у разі потужних хакерських атак, полісмени зможуть реагувати швидше. Більше подробиць у сюжеті. Департамент кіберполіції. Його ефективність та й загалом потрібність в Україні викликала багато запитань. Однак після потужної хвилі кібератаки, після того, як загроза нависла над атомними електростанціями, банками, важливими об'єктами інфраструктури, безпекою в інтернеті почали перейматися більше. Так званий вірус Петя А показав, що українська кіберполіція не в силі протистояти хакерським атакам. Виправляти помилки вирішили вже зараз. А починати, вважають експерти, потрібно з підготовки полісменів. Ми вже в рамках цього проекту протренували близько 184 поліцейських офіцерів. Крім того, вже було надано обладнання 130 одиниць, які ми вже надали кіберполіції України. Другу хвилю злощасного вірусу, зауважують співробітники кіберполіції, зупинили завдяки потужному обладнанню. З допомогою цієї техніки, тут не вся техніка, вона спеціалізована, яку ми не можемо так показати, але от в таких мікросхемах в основному і дозволяє це все нам шифрувати, передавати і аналізувати. В рази. Тобто, якщо ми раніше це треба було неділю аналізувати, зараз час 20. Ще одна важлива проблема – це вимагання грошей онлайн, шахрайство. Зловмисники примудряються вигадувати все нові і нові схеми. У Міністерстві внутрішніх справ сподіваються, що тепер боротися з ними буде значно простіше. Важливо те, що Україна інтегрується в світову сеть боротьби з кіберпреступністю. І ці шаги ми робимо дуже швидко, дуже впевнено, і це крайне важливо для розвитку всієї системи кібербезпеки в світі в цілому, в Європі. Відповідальності на плечах кіберполіції стало ще більше. Наступного разу усе списати на застарілу техніку не вийде. Водночас зараз головне, щоб хакерські атаки попереджали, а не розгрібали їх наслідки.